запросити на каву розвідника надр, еколога і максимально енергійного, свої 8-0. Меня выгнали с экзамена, потому что я передал шпаргалку своему товарищу. Отримали фах, який став долею. Став геологом. Романтична пора була. Уехал, например, в тайгу. У вас 50 років і щасливого, і дружнього, подружнього життя. Нужно, ну, во-первых, любить. Ви працювали у В'єтнамі. Единственное препятствие – это, конечно, джунгли. Про ще одну любов – екологію. Сотні тисяч проб. Почв, грунтов. Взагалі багато ще Криворізька земля? Это, кстати говоря, и задержало меня в Кривбасі. Одна ракета. Очень здорово нам еще аукнется на много десятилетий. Навіщо людині 80 років, холодну пору, лізти з відром? Вообще-то, может быть, правильный вопрос. Зачем? Чим примагнити? Кривой Рог – это вообще, ну, даже нельзя высказать словами, какой это город хороший. Хай живет промысловый Кривбас.